Привіт, друзі! Я зараз знаходжуся у Кракові в польському центрі «Утопія», мистецький центр. І ми записуємо тут з хлопцями відео для підтримки наших українців, тих, які знаходяться як зараз на війні, так і тих, хто знаходяться в Польщі чи в інших країнах. І я помітила тенденцію, що зараз багато людей, українців, які виїхали за кордон, відчувають відчуття вини. Відчуття вони, що вони не можуть допомогти. І одна з частин, задач, якою я особисто займаюся, це допомагаю тим, хто хоче волонтерити, допомагати, знаходити задачі, в яких вони можуть бути в їхніх силах помічні. І, звичайно, ну, зараз непростий час, непроста ситуація, і ми щасливчики, хто вибралися з тих бойових дій. Ну, і я особисто відчувала це відчуття вони, я бачу, як близькі, друзі, ті, хто знаходяться тут поруч, теж вони, це відчуття вони, бажання якось допомогти, так? І мій головний меседж про те, що, ну, по-перше, це нормальна реакція, а по-друге, важливо розуміти, що допомагай там, де ти є, з тим, що можеш. І я, наприклад, собі кажу, окей, я занесла кілька пакунків тут тих, що збирають, до автомобіля, які відправлять на Львів. І окей, я собі ставлю галочку, що я зробила хоч щось, що я можу. Чи я зв'язала там львівських і вінницьких, які можуть один одного захостити. Чи я зв'язала когось в Кракові, когось в Варшаві, хто може доїхати. Чи дала комусь інформацію. І це теж потрібна допомога. Навіть якщо ви допомагаєте лише одній людині, ну, це дуже важливо. Тому що кожна дія, ну, тобто, хочеться спасти відразу весь світ, і це викликає цю тривогу, бажання якось щось робити. І я розумію, що зараз особливо важко чоловікам, які тут знаходяться, які там застрягли, не змогли долетіти, їм хочеться прибути в Україну, йти воювати, і не всі мають досвід чи навики воювати. Теж хочуть якось бути помічними. Скажу так, що якщо ви можете підтримати когось, хто ви близько, якщо ви можете просто допомогти там пакувати речі. Чи, наприклад, от в мене подруга зараз, вона каже, я пішла в волонтерський центр туди, вони не беруть, бо вже багато людей. І, ну, мене це дуже тішить, що ми наскільки об'єдналися з українцями, з поляками, і з усім світом, щоб перемогти насправді не просто російську агресію, а зробити нове бачення в цьому світі, що, по-перше, не повинно толеруватися насилля. Не можна бути толерантним і м'яким, коли на тебе нападають. Треба давати відсіч. Агресори розуміють мову сили. І я дуже щаслива, навіть при тому всьому, що українці зібралися, що чоловіки, які в Україні, відчули свою потрібність, відчули свою необхідність. І жінки, в тому числі, та, і залучені в цю діяльність. Це важка зараз ситуація. Але мене все одно тішить те, що ми об'єдналися. І зараз приходить купа повідомлень, як ти, хто ти, там, чим тобі допомогти, люди відразу на ти, тобто ця близькість, ця, тобто людина, якої ти не знаєш, в цей же момент тобі допомагає, чи ти допомагаєш. І ця відкритість, ці бар'єри, які були між нами, вони стерлися. Так от, я, наприклад, теж, мені хотілося б щось робити на більшому масштабі, так? І вчора ми об'єдналися з одним з знайомих, щоб шукати амуніцію. І виявилося, що вже таких задач, тобто, як кажуть, з Польщі вигребли все, що можна, все купили, все завезли, все вже упаковано, так? І це призводить до якоїсь такої фрустрації, що, боже, я тут хотіла організувати процес, а він вже організований. Чи він не організований, але щось відбувається, я не можу там безпосередньо долучитися. Але я знову ж таки повторюю, що можна долучитися навіть от маленькі-маленькі кроки, маленькі-маленькі задачі, реально підтримати тих, хто поруч. Це теж важлива задача, повірте, це теж важлива задача. І багато хто, ну, тобто, це стресова ситуація, це нова зміна середовища, дехто не подорожував ніколи, там, мав стабільне життя, і для них взагалі дуже стресово адаптуватися в таких умовах. От теж за них можна подбати і треба подбати. І якщо ви з тих, хто дуже сильно хоче подбати, зважайте на себе, тому що зважайте на свій стан, на те, чи ви в ресурсі, чи ні.
чим варто, можливо, відкласти телефон, відкласти комп'ютер і відпочити. І я знаю, що важко, тобто перших кілька ночей взагалі не спалося, я прокидалася в якийсь там 6-й ранку і вже хотіла щось допомагати, щось робити, читала повідомлення, дивилась, кого можна сконектити. Але я все одно розумію, що відпочити важливо. І мені там легше якісь речі розуміти, тому що ці психологічні знання, які я знаю, допомагають. Тобто, ще важливий момент – просити допомогу, коли ви її потребуєте. Ясно, що ви можете не зауважувати, тому що в стресі здається, що я нормально, я справляюсь. І там перших кілька днів, наприклад, я допомагала іншим, і хтось починає казати, ти не маєш права плакати, чи ти не маєш права там то мені казати, чи от роби так, як я тобі кажу. І просто хочеться цих людей послати, але хочеться бути толерантним. І в якийсь момент я просто вирішую, щоб там якісь прості задачі, починала плакати неконтрольовано. Там, де мені би не хотілося плакати, бо я ж тут підтримую людей. Ну і це дуже важлива штука, що часом когось, можливо, варто послати для збереження, як то кажеться, власної психіки. Тому що напруження зростає. Тобто часом варто себе пробачати. Що десь не наскільки м'який, не наскільки там толерантний, і як би хотілося. Або, можливо, навіть відстоювати себе і говорити так, мені це забагато, чи мені це не потрібно, чи мені це, відвали. От реально відвали з цими своїми порадами, це не те, що я зараз хочу робити, чи це не те, що... Тобто є право вибору вибирати, що для мене пріоритетно, і дбати про себе. І коли вам пропонують допомогу, то приймайте. Якщо я, наприклад, не дбаю про себе, я там, не знаю, здоров'я відвалюється, то я задаю ще одну задачу. Я тут граю в героя, а тут я вже відвалююся, і інші люди мають про мене піклуватися. Тобто навіть якщо ви просто піклуєтеся про себе, це вже хороша задача. Це вже хороший цей... Тому, ті, хто дуже переживає за те, щоб допомагати іншим, пам'ятайте, що ви маєте подбати про себе теж. І є купа волонтерів, психологів, які готові допомогти. Не думайте, що якщо вам ви відчуваєте, що погано, попросіть цю допомогу. Не соромтеся, реально. Подбайте про себе, про психологічний стан теж. Я там пару днів тому, перше, що я зробила, це попросила колегу тілесного терапевта, кажу, заземли мене, будь ласка. В мене так багато роботи, що я просто не можу зорієнтуватися, що мені робити. Коли вся енергія в голові, треба трошки розподілити на тіло. І мало того, незважаючи на те, що я вчила тілесну терапію, цих знань виявилось недостатньо, щоб примінити їх на практиці, в плані того, щоб переключитися. Часом це треба, щоб хтось ззовні прийшов і сказав, знаєш, роби оце і оце і оце. Коли вона мені дала чіткі інструкції, там, встрясти тіло, та, прохлопати, вернутися в тілесне відчуття і ще інші вправи, я різко заземлилася. І я знаю, що є купа інструкцій від психологів в Фейсбуках і в інших мережах. І, можливо, зараз важко сконцентруватися, щоб прочитати цю інструкцію. Попросіть когось живу людину, я хочу заспокоїтися, я хочу заземлитися, що мені для цього зробити? Тобто не соромтеся шукати підтримку для себе теж. Тому що це важливо подбати про себе теж. І я вірю в те, що ми переможемо. Тому що така об'єднаність, така сила волі і така безстрашність мене просто захоплює. Наскільки ми готові виборювати цю нашу свободу. І свобода має високий, найвищий пріоритет. І нам допомагає весь світ. На нашій стороні я отримала підтримку як від друзів-поляків, тобто так і від американці, британці, німці, всі, хто весь світ об'єднується. І з різних країн. Так само ми, як нація, об'єдналися. І це дуже-дуже круто. Тому що ми змінюємо, я вірю в круте, класне майбутнє. Тому що з такою силою, з таким проривом, з таким, як то кажуть, посвятою вогнем, мечем і, на жаль, кров'ю, і, на жаль, втратами, ми будуємо іншу полеміку в цьому світі. Ми будуємо абсолютно нові сприйняття того, що буде далі, будемо бачити. Як казала моя бабця, що було, то бачили, що буде, то побачимо.
Це точно буде, вже є новий світ, і вже є нова Україна. І зараз українцями вже пишаються у всьому світі. Дякую.